Не ковідом єдиним. Деякі одеські школи можуть зачинитися через пожежну небезпеку. Обласне управління Держслужби з надзвичайних ситуацій подало низку відповідних адміністративних судових позовів. У мерії визнають, що проблеми з пожежною безпекою у школах існують, проте не вважають їх достатніми підставами для закриття навчальних закладів. Якщо проаналізувати ці виявлені недоліки, слід зазначити наступне. Вони дійсно є і вони мають бути усунуті, але характер цих недоліків не дозволяє дійти висновку, що школи мають бути саме закриті.